Вот говори. Все, теперь говори себе. А? Рассказывай, вот сюда говори. Говори. По факту, чтобы было понятно, да? Когда совершено было покушение на меня и моих бойцов, да? Сейчас был опознан... Это 9 числа. 9 числа, да, 8 месяца. Вот это этот прокурор заявил? Сейчас был опознан один из тех, кто совершал покушение на меня и моих бойцов. Вот, и он конкретно говорил, ну что, сука бандеровская, отвоевался? Ну, и когда он увидел, что из носа и рта течет кровь, он сказал, вот видишь, даже из героев течет кровь. И он продолжал наносить удары, эта мразь конченая. И они были конкретно с автоматами, у них были при себе оружие, и он конкретно, ну не просто угрожали, он сказал, запомни, сука бандеровская, еще хоть одно интервью дашь, тебя вообще потеряют, короче, и забудут, кто ты такой и где ты есть. То есть эти слова конкретно звучали, и неоднократно наносились удары, также по Руслану Онищенко, потому как он был рядом со мной. А вы в этот момент где? Стояли, лежали, сидели? В это время Руслана Онищенко, получается, поставили, его скрутили, он был возле стены, и я чуть дальше по коридору вообще был тоже в скрученном состоянии, нас просто забивали толпой, вот и все. При этом они угрожали, и при этом они конкретно высказывали негативное мнение о, о бандеровцах и атошниках. То есть где вы там воевали, что вы там, кто вы там, суки бандеровские, отвоевались, навоевались и так далее. И конкретно неоднократно звучало выражение «бандеровские суки». То есть вот так они... Это вот этот прокурор говорил? А? Прокурор это? Да, лично прокурор. В присутствии других? В присутствии других бойцов, кто был на коридоре тогда, и в присутствии других сотрудников. А где это было? В какой камере? В каком помещении? Это нас вытащили на коридор. Это было вот на продоле, получается, корпус Катька, 1-4-8. А время вы помните, когда это точно было? Во второй половине дня уже. Во сколько? Ну, где-то ближе к часу, к двум, вот так. И конкретно, когда они избивали, он лично этот, как его фамилия, его сейчас опознали, прокуроры. Ну, вот сейчас отвод, которому заявляли. Поздняку заявляли. Поздняков или Поздняк? Поздняк. Вот, и Поздняк конкретно говорил, ну что, сука бандеровская, отвоевался и так далее. И когда он увидел, что течет кровь, он сказал, ну что, типа, даже из героев течет кровь, и продолжал наносить удары. Это мразь. Один на один я бы его просто разорвал, как топор песочный крекер. А когда они толкуют с автоматами, конечно, они крутые. Заключается в следующем. Стоп, это уже говорит, подожди, это сейчас. Мой позывной Ахилл Глебов Максим. Глебов, говорит. Надо, да. Глебов. Вот смотрите, Ахилл. Ситуация следующая. Их действия, они явно незаконные уже хотя бы просто потому, что все избиения фактически осуществлялись после того, как на нас одели наручники. Меня в частности затащили. То есть вас сначала одели наручники, а потом били? Да, но у нас были одни единственные требования. Для того, чтобы нас начали сначала избивать, ну то есть мы как-то отходили там, как-то пытались защищаться и все остальное, то есть разговаривать. После этого мы требовали одного единственного, чтобы нам объяснили, что вообще происходит, на каких основаниях нас избивают. После того, как на нас надели наручники, нас затащили и начали просто избивать, ломать. Безмотивно сказали, потім це скажемо і так далі. Значить, не буду забігати наперед. Я вірю, що буквально впродовж місяця люди вийдуть на волю. Я вірю в те, що але треба допомога громадськості. Треба, щоб всі дали оцінку словам, які сьогодні прозвучали в клітці. Що, довоювався бандерівська сука? І із героїв також тече кров. Це за такі слова? За такі слова. Треба було здерти погони прямо там, в суді. Але суд не зреагував на те, що це записано в протоколі, це записано в цьому. Суд не зреагував і не зробив поки що того, що потрібно зробити. Я переконаний, що справедливість буде відновлена і все буде, слава Богу, нормально. Сьогодні суд не закінчився, оголосили перерву на обід. Зараз будуть розглянути інші клопотання. Але хочу вам сказати, що колосальний захист здійснюють і всі адвокати. Сьогодні було порушено ще право адвоката нової по цій справі. Оце цієї симпатичної дівчини, яка сказала,
що я з сьогоднішнього дня захищаю ще підзахисного. На що головуючий суду, не маючи на це права, сказав, та там ще у іншого, інший підстраховує адвокат Сушко, мол, підстраховує, але він 8 чоловік підстраховує. Як можна 8 чоловік захищати? Більше того, я звертаю увагу, що Руслан Онищенко тримається під вартою в Білій церкві аж, в камері одиночці. Я звертаю вашу увагу, що ми сьогодні, це тортури по міжнародному праву. Я звертаю вашу увагу, я підійшов сьогодні до представника Уповноваженого з прав людини і сказав, якщо зараз Денісова не вступиться, не піде до президента, не піде до голови Верховної Ради, не зробить термінову доповідь на Верховній Раді, що відбувається з бійцями, патріотами батальйону «Торнадо», не розкаже те, що ви тут чули і бачили. А я хочу вам сказати, що коли ми зайшли в зал, шановні адвокати, то і шановні люди, то в залі були люди в масках і з автоматами. Тому там зараз кругом, я не знаю, для чого відривати це все, гроші з бюджету. Для чого? На 8 чоловік, які під вартою, зараз 300 чоловік притягувати сюди, яка необхідність? Це говорить про одне, про зв'язок між Матіусом і зв'язок з керівництвом МВС. Тому я звертаюсь до пана міністра внутрішніх справ Авакова. Вам що, нікуди більше державні кошти тратити? Чому ви слухаєте Матіуса? Це погано завершиться. Пане Аваков, зробіть висновок. Не надавайте більше по 300 чоловік супроводу і не надавайте більше команд підлеглим вам підрозділам діяти по незаконними розпорядженнями цього самозваного прокурора, тому що повноваження військової прокуратури в законі не визначені були. І вони діяли на підставі розпорядження. Тому зараз колега-адвокат, які не дали право ознайомитися з матеріалами і можливості, до речі, нам не дали можливості провести конфіденційне побачення. Я, як адвокат командира «Торнадо» Руслана Онищенка, не зміг з ним переговорити тет-а-тет. Мені не дали такої можливості від самого зранку. Мені такої можливості не дали. По всім канонам це порушення права на захист. І наступну річ, яку хочу сказати, одну тільки. Ви знаєте, що під час так званих обшуків, під час так званого побиття і фейкового бунту і так далі, все, що заявив Матіус, це є брехня. Уявіть собі, для чого людям тримати мотузки якісь там, да? Крюки якісь там, ножі якісь, якщо б у них були б карточки пластикові для виходу і входу в слідчий ізолятор. Ну це ж маразм, правда? Правда. Тому значить, цей маразм треба викинути. Друге, мій підзахисний Онищенко, він є біженець. У нього був свій телевізор, який він з Донецька, у нього були його речі, дві сумки, і у нього були всі записи. Всі записи по кримінальним провадженням у обвинувачених вилучені. Вони не мають змоги ефективно захищатися. 89 томів справи, комп'ютер, де вони записували, все забрали, нічого нема. Їм, у них було 40 майок, чорних і білих, з написом «Торнадо» і з гербом України. Ці негідники Матіуса, ці злочинці, ці люди, які проти незалежності України, порвали ці футболки, 40 штук, з гербом України і з написом «Торнадо». Хто це вони такі після цього? Хто? Злочинці. Давайте собі відповідь, і хай дадуть відповідь всі, хто на передовій знаходиться. Хто такі? Хто може звернутися і сказати, ну що, бандерівська сука, хто може таке сказати? Може це патріот України? Це агентура окупантів тут. Тому Матіус геть, Матіус геть і Матіус геть, Матіус геть, Матіус геть, Матіус геть, Матіус на палю. Козак Байда стверджує, що такі люди мають бути на палі. Але в нас є суд, є Божий суд. І я хочу вам представити молодого адвоката, який вступив в справу. Хай вона розкаже, що вона, з чим вона ознайомилася, що вона сьогодні чула, що побачила. Вона шокована, стоїть, відходить.
вона відходить, вона зараз представиться. Вона відходить зараз від побаченого, тому що те, що побачити, переварити це неможливо. Сим жити неможливо. Коли там іде війна, тут 300 чоловік відволічені просто так, повні викладки з сими-всими. Я їм сказав, хто робив замах на моє вбивство. Самі зробіть, поки що зробіть явку з повинною, бо наші герої їх шукають. І Господь покарає все одно того, хто це робив. Я вийшов, бачите, вийшов я, як наркоман поколотий все, але я живий, я здоровий, я буду працювати, доліковуючи зараз, Європу. Ми з Богом. Значить, а мої колеги-адвокати хай скажуть, скажіть, будь ласка, все, ви маєте якийсь доступ до засобів масової інформації? Як цю інформацію донести широким масам? Вся інформація блокована. Коли я лежав в лікарні, 29 числа була призначена уже третя прес-конференція. Вони відкладалися, тому що хвороба, ну, не знали, коли я зможу. І 29 числа мені лікарі не дозволили приймати участь в прес-конференції. 29 серпня. Значить, в цей день в Уніані відключили світло. І світла не було взагалі. Wi-Fi не працював, інтернет не працював. Все інтерв'ю показували з маленького комп'ютерчика моє. Запис з лікарні, всього-навсього, з маленького комп'ютерчика. Я попрошу, щоб його ще раз показали. Десь ми зараз кинемо його в інтернеті, той запис, який я тоді звернувся. Але в цей же час тоді мені під машину клали з метою мого знищення прилад. У нас є фотографії цих людей. Провадження не відкрите, що говорить про змову найвищих так званих правоохоронних органів і прокуратури, і МВС, і СБУ проти батальйонів добровольчих, і проти Торнадо, і проти мене як захисника-командира. В цей час в 11:30 прес-конференція почалась, а в 12:10 вони вже закладали закладку в машину на Хрещатику, в дворі на Хрещатику 10. Мою службову машину 0021. Мою машину особисто. Можете собі уявити? В цей час. І так сталося, що Господь зробив це явним. Ці докази ми переправили вже за кордон, з тим, щоб міжнародні судді, міжнародний трибунал взявся за ниточку і притягнув Матіуса до кримінальної відповідальності. Я думаю, що це станеться. Не за, скажімо, ті знущання, які вони роблять, значить, за інші, за замах на моє вбивство. Хай відповідають за інші. А на який-небудь телеканал немає змоги вийти? Щодо телеканалів, я вам скажу так. Я не хочу порушувати інтриги. Зараз готуються серйозні засоби масової інформації за меж України, які покажуть те, про що ми з вами говорили в Організації Об'єднаних Націй, які це покажуть і в Вашингтоні, і в Лондоні, і в Тель-Авіві, і в Європарламенті. І я думаю, я чому і попередив сьогодні і Денісову, щоб попередили, з тим, що не треба ганьбити Україну. Не ганьбіть Україну, звільніть звідси Матіуса і всіх цих українофобів. Ви розумієте, що це робиться? Це говориться про те, що Путін керує тут. І Путін не скільки страшний, я не знаю. Можливо, це і не, так сказати, не пов'язані зовсім речі. Можливо, там в нього якісь прокладки є. А можливо, це напряму робиться з Кремлем. Я поки не знаю. Але якщо говорять і б'ють так героя, який лежить, маючи посвідчення учасника бойових дій, тримають в наручниках, повторюю, ніякої нема потреби, нічого, як це можна бити. Крім всього іншого, той прокурор Позняк, якого сьогодні відсторонили, він відвели по моїй заяві, він, сьогодні люди на нього показали би як на безпосереднього учасника побиття, керування цього побиття, і він сам особисто, вони сказали, бив ногами. Це вони заявили в присутності людей. Ні жодного потерпілого нема. Жоден епізод щодо зґвалтування, нема таких епізодів. Щодо вбивства, нема таких епізодів. Чому робити закрите провадження? В центрі Києва таке робиться. Закрите провадження. На загальноукраїнські канали вихід ніякий не може вийти.
Друзі, бо нашим людям я не є олігархом. Я не є олігархом, ви розумієте? Може, якийсь, я не є олігархом. Там оті, хто балотується зараз, вони мають всі, кожен день говорять на телебаченні, кожен день повторюю. Ну ніхто, я вчора, мене запросили на News One, я сказав, що сьогодні буде засідання, яке закрите. Я вчора оголосив всій країні. Чули чи ні? Чули. Подивіться. Я вчора це оголосив. Просто значить, я зміг, я це сказав. Так ви були на News One? Не зміг, я вчора був, ну, по іншим питанням, але я сказав, що сьогодні справа торнадо. Я сьогодні це оголосив. Треба по торнадо. Да, 95% шановні, людей черпають інформацію з телевізора. Значить, якщо я буду на телебаченні, я доведу все, що треба. Там прошу, вам колеги. Дві хвилинки, хватить. Прошу, прошу. Я сьогодні вступила в процес, в судовий процес. Моя прізвище...